Генеральна прокуратура провела обшуки у Національному антикорупційному бюро. Сьогодні в день група озброєних прокурорів Генпрокуратури зайшла в будівлю бюро з метою виявити і вилучити документи, які доведуть причетність останніх до прослуховування телефонних розмов. Працівники бюро блокували прокурорів. Як розгортались події, дивіться в нашому сюжеті. 10 ранку біля будівлі Національного антикорупційного бюро зібралися журналісти. Чекають Олександра Онищенка. Його викликали на допит, і він не з'явився. На сьогоднішній день на 10-ту годину пана Онищенка немає в НАБУ. Поки журналісти працювали, за ними спостерігали невідомі чоловіки в цивільному і у формі. Ховають обличчя від камери, чекають, коли журналісти підуть. На зміну пресі приїхали активісти і розпочали мітинг на підтримку детективів НАБУ у справі проти народного депутата Сергія Пашинського. Ждемо Артема Сергійовича, пожалуйста, спускайтесь к вам. А поки вони під музику виставили опудало нардепа і вимагали прискорити розслідування його правопорушень, до НАБУ зайшла група прокурорів Генеральної прокуратури. Два десятки кремезних чоловіків у цивільному приїхали проводити обшук на чолі групи Дмитро Сус. У Генеральній прокуратурі він займається справами в галузі державного майна і економічними злочинами. Він же вручав підозру колишньому заступнику генпрокурора Віталію Каську. З ухвалою Печерського суду на обшук він проходить рамку металошукач і починає сваритися з охороною. Ті відмовляються запускати всередину прокурорів зі зброєю. Я прийшов сюди робити обшук. Я зайду сюди або... Поки тривав конфлікт біля рамки, активісти на вулиці вирішили занести опудало Пашинського всередину. Двері довелося зачиняти на ключ із середини. Тим часом біля металошукача конфлікт дається владнати. Суса з помічниками запускають усередину. А біля металошукача із боку НАБУ виставляють кілька спецпризначенців озброєних автоматами. Частина працівників прокуратури залишилась у холі. Коментувати свій візит не стали. Вирішив, що сьогодні якісь обшуки. НАБУ проводить прокуратура зв'язків з якимись незаконними прослуховуваннями телефонів. Це ви по цій справі чи ні? Згодом Юрій Луценко пояснить, його підлеглі справді проводили обшук у справі про прослуховування телефонних розмов фізичних осіб, пов'язаних із розслідуванням так званих цукрових прокурорів. І наголосив, це не конфлікт відомств, бо напередодні ввечері він розмовляв із Ситником і попереджав його про обшук. Отримав необхідні документи, після остаточного аналізу яких ми зробимо висновок, хто з працівників якого правоохоронного органу Служби безпеки України чи Національного антикорупційного бюро України причетний до незаконного прослуховування телефону громадянина, що не є фігурантом законного слідства НАБУ. У НАБУ проведення обшуків своїх приміщень до останнього відмовлялися коментувати. Згодом заявили, що вирішили все, так би мовити, полюбовно. І показали необхідні прокуратурі документи, які нібито доводять невинуватість детективів НАБУ. Детективи Національного антикорупційного бюро України не мають права самостійного автономного прослуховування фігурантів. І роблять це за допомогою Служби безпеки України. Генеральний прокурор залишився задоволений результатами обшуків і наголосив, винного чекає дисциплінарна відповідальність, а не кримінальна. Але обшуки ще й досі тривають. На момент виходу сюжету в ефір співробітники Генпрокуратури будівлю НАБУ не залишали. Дмитро Святненко, Наталія Єрмола та Ігор Ткач, ТСН 1+1.